Вітаю! Хочу залишити відгук про Ростислава Романєва. Займаючись в клубі Ростислава приблизно 5 місяців, відчув оцю підтримку, енергію і відчув те, що є хтось, кому не байдужий твій результат. Оцю відповідальність однозначно відзначу. Надзвичайно приємно було працювати, співпрацювати по удосконаленню, по трансформації свого тіла. Дуже професійний підхід, коли дають і програму харчування, і звертають увагу на те, як правильно виконувати тренування. І обов'язково є ця підтримка, коли програма змінюється по мірі того, як змінюється ціль. Тобто буквально відчуваєш, незважаючи на те, що це дистанційно, відчуваєш, що є тренер, якому не байдуже, який тебе веде, який зацікавлений в твоєму результаті. І я однозначно порекомендую співпрацю з Ростиславом, тому що справді класний, хороший результат, який можна отримувати від неї, це своє власне здорове